Тепер я можу ствердно казати, що Зеленський і є президентом Коломойського, тому що він задовольнив всі його вимоги і ультиматуми. Лише два пункти потрібно знати в цій відставці. Це Центренерго і Приватбанк. Ці два пункти стоять біля витоків усього того урядового перевороту. Центренерго – це є структура Коломойського. Приватбанк – це є актив, який хоче Коломойський повернути. На заваді до цього, до цієї каси, до цього корита, стояло дві людини. Гончарук, який поміняв весь топ-менеджмент Центренерго і ще в трьох енергетичних компаніях, де свої апетити мав Коломойський. Отже, що його треба? Ліквідувати. І Рябошапка, який через Генпрокуратуру в суді обстоює всі кримінальні справи по привату і не дає Коломойському перемагати в суді. Двох людей треба забрати. Двох людей забрали. Коломойський може торжествувати. Він переміг. А тепер дивимося далі. Україна є в стані дефолту. Україна є з величезною бюджетною дірою. Це через аматорство, через це дилетантство, через невміння, через баранів, які з своїх офісних кабінетів перейшли в уряд, не розуміючи взагалі ситуації. І тепер в моїх очах виглядає ситуація ось таким чином. Зеленський перед вибором дуже простим. У кого брати гроші зараз? В Заходу чи в Сходу? В Заходу, в Європі чи в Росії? Європа – це МВФ. МВФ вимагає вставити Коломойського по повній програмі. МВФ вимагає забрати Коломойського вкрадене. Росія нічого не вимагає. От як ви думаєте, коли у вас вибір – міняти свою країну, реформувати, іти на непопулярні реформи, які не зрозуміє його бедлотний виборець, іти на дуже непопулярні кроки, за які не будуть аплодисменти плескати, за які проклясти можуть, чи нічого не робити, покласти свою країну в труну до Росії і взяти звідти гроші. А там грошей немерено, і там вимог ніяких. Там треба просто відкрити кордони, там треба просто свою країну за кілька місяців перетворити в придаток до Росії, в руський мір, про який він так мріє. Ось і вибір. Мені здається, це останній вибір, за яким буде слідувати наступне запитання. Так що робити з цим президентом, який вибрав не Україну і не Європу? І мене ця історія повертає, знаєте куди? Листопад 2013 року. Подумки, поверніться туди. Вас вели до Європи, вам ця Європа маячила. Уряд Азірова там попідписував меморандуми з Європою, з Євросоюзом і так далі. У нас навіть були такі полегшені стосунки з НАТО. У нас все так було, знаєте, якось-якось. Пізніше хлоп, одна людина, вона же перша, передумала, вибрала Росію і опинилася через 3 місяці в Ростові. Я хочу каркати. Я хочу накаркати, я хочу нагадати, що квиток в Ростов існує лише в одну сторону. Людина, яка самовільно вибирає Росію всупереч внутрішньому попиту українства на Європу, на модернізацію своєї країни, опиняється в Ростові. Я би хотів, щоб зараз кожен з нас повернувся саме в листопад 2014 року і поставив собі те саме питання. Так що, проковтнемо ми оцей вибір на користь Росії? Чи ставлю поки що 3 крапки?